Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Кліщі атакують. Розпочався сезон небезпечних паразитів. Сьогодні будемо говорити про те, чим же вони такі небезпечні, як себе вберегти. Разом з нашим спікером я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» лікар-інфекціоніст Віктор Мавротенков. Віктор Володимировичу, я вітаю у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, хто ж такі ці кліщі, чим вони небезпечні? Дякую. Дозвольте мені зняти маску. У нас є соціальне дистанціювання, і тим більше я вакцинувався від коронавірусу Covishield та AstraZeneca, і вам цього бажаю. Ну, насамперед, не треба панікувати, кліщі не атакують, вони живуть собі і завжди жили, і це найбільш розповсюджена причина укусів людей по всьому Євразії. Тобто кліщі існували завжди, і інфекції, які їх передають, існували завжди. Мені здається, це просто відлуння того, що ми багато чого знаємо. Уберегти себе – це насамперед бути ретельним після того, як ви відвідували лісопаркові зони, де відпочивали, там, де є лісовинне насадження або трава. Взагалі, якщо говорити про тих, хто кусають всі кліщі або є якісь окремі їх види, тому що ми знаємо, там кусають як тварин, досить розповсюджене таке явище, так і людей. Ну, кліщів дійсно забагато, зазвичай нас кусають так називають кліщі родини іксодових. І якщо ми зараз з вами обговорюємо тему лаймської хвороби, але кліщі іксодові передають до 12 інфекцій. Не всі є на теренах України, але декілька інфекцій кліщі передають. Це як таксі. А от нас кусають іксодові кліщі насамперед, таєжні або собачі. В Євразії, тобто в Східній Європі, зустрічається собачий кліс Ixodius ricinus. І от він може бути передаючий, він може бути вектором для передання декількох хвороб вірусних і мікробних. Одна із них, які всі розповсюджені, це лаймська хвороба або бореліоз. Ми більш детально поговоримо і про лаймську хворобу, і про енцефалітного кліща. Хочу запитати, коли взагалі і де можна зустріти цього паразита? Ну, кліщі – це, по-моєму, це поікілотермні животні, вони не тримають самі свою температуру, тобто вони залежать від зовнішнього середовища. Їх активність починає спостерігатися при температурі навколо середовища більш 2 градусів по Цельсію і зазвичай не більш 22. Якщо вище і нижче, вони стануться менш активними, бо вони самі не контролюють. Таким чином, ви повинні розуміти, коли ви можете потрапити на пік їх активності. І зазвичай, звісно, це весною, бо вони голодні, зголоднили за зиму, бо у них є переносчик, це олінь і миші, тобто це надзвичайно важливо. Якими ж мають бути дії, коли людина помітила на тілі кліща? Зняти його і все. Бажано зняти його акуратно, якщо ви можете. Питання в тому, що нас кусають два види взагалі. Це в стадії розвитку цього кліща. Це половозріле імаго і предстатева німфа. Німфа надзвичайно малеча така розміром кліщ, і тому його важко замитити. Зазвичай дітлахів кусають це за голову, і волоси заважаються. Знаєте, насамперед я помилася, кліщі не кусають, вони присмоктуються. От надзвичайно важливий аспект, що це не дуже коректне призначення. Кліщі не кусають, бо вони присмоктуються, кусають комахи. Якщо ви відчули, що вас щось вкусило, це не кліщ. Кліщ присмоктується і може тривати декілька тижнів, а днів, бо йому потрібно насмактуватися крові, і потім він сам себе відторгає. Оце надзвичайно важливо. Тобто, ще раз, коли ви перебували в зоні відпочинку, ви повинні себе обстежити після того, як ви прийшли додому, зняти одяг і теж себе обстежити. І зазвичай раджать, щоб одяг на вас був світлого кольору, щоб ви побачили це. Бо от ці німфи малечі, вони як скабочки, ви можете їх не замітити на одязі, і вони можуть заползати. Зараз ко мені вже приходять пацієнти, кожен прийом, є пацієнти, які зняли з себе кліща. Як зробити це правильно, щоб не зашкодити собі, зробити це пінцетом або можна просто рукою? Пробачте, що перевів. Правильно, якщо
у вас є спеціальний поїзд, якщо хтось займається екстремальним туризмом, або у нього є собака, і він відвідує постійно, або живе на дачі, я раджу вам придбати заздалегідь, є інтернет-сайти, спеціальні пристрої, пластикові такі ложечки, якими вдаляють кліща. Заздалегідь зробити, нехай вона завжди у вас буде. Якщо ні, то бажано це удалити спеціально, ну, просто звичайним пінцетом, і потрібно брати за хоботок, тобто не за тіло тянуть кліща, а за хоботок. Якщо ви даже оторвете його, ну, залишиться в шкірі так називаємого жала, це не так страшно. Головне, щоб з кишківника не попала кров до шкіри. Не потрібно шкіру зарізати якісь там, або прижигати це все, ну, не синітниця, або заливати якимось там розчином масло, і що ж це. Бажано його удалити. Якщо ви не можете удалити, і ви можете швидко достатися лікарні, ну, це зазвичай пункти надання травматологічні, поїдьте туди і нехай вам удалять кліща. Ви, до речі, зазначили, що до вас вже зараз приходять пацієнти, які зняли з себе кліща. Чи обов'язково у такому випадку, якщо ви його зняли з себе, звертатися до лікаря? Ну, обов'язково. Тобто ви повинні його повідомити свого сімейного лікаря або інфекціоніста, або педіатра, або терапевта, ну, хто у вас, що у вас був контакт з кліщом, і він должен дати відповідальні поради. Визначити, треба, не треба хіміопрофілактику, як спостерігатися. А якщо кліща помітили, скажімо так, не одразу, якими можуть бути наслідки? Ну, наслідки різні. Ще раз, клещ – це не є інфекція. Клещ – це організм, який може передувати інфекцію. Зазвичай це називається векторна хвороба, тобто інфекція, яка передається посередникам за цього кліща. Тобто, якщо ви зняли кліща, це не означає, що ви будете інфіковані борреліозом, бабезіозом або вірусом кліщового енцефаліту. Це тільки ризик. А звернутися до лікаря і повідомити, що у вас був контакт з кліщом присмоктуваний, і він должен оцінити ризики. І бажано, звісно, от я би вам пропоную, у нас є служба Роспотребнадзору, епідеміологічна служба, вони повинні нам сказати, який у нас відсоток кліщів, яких вони досліджують на тваринах в дикій природі, інфіковані тим або іншим збудником. Мені теж, як лікарю, це було б цікаво, бо це напряму залежить, наскільки у нас ризик інфікування тим. Бо зазвичай, якщо 20% кліщей інфіковані на тому або іншому регіоні, це, звичайно, рахується високий ризик ендемічної інфекції, і це предосторога як для лікарів, так і громадян. Скажіть, а чи потрібно щось зробити зі знятим кліщем, або його можна просто там викинути? Ну, це на ваш сенс, як ви вважаєте. Ви можете його віднести в приватні лабораторії, які, або в Державну службу Роспотребнадзору, і визначити, у нього інфікований, він не інфікований. Це все одно не відміняє аспект спостереження за людиною протягом 32 днів. Це максимальний інкубаційний період для лаймської хвороби, і 2-3 тижнів це для кліщового енцефаліту. Якщо ви вже вирішили віднести себе і досліджувати інфікован кліщ або ні, спитайте, можна ли його визначити на інші інфекції, такі як вірус кліщового енцефаліту, бабезіоз, анаплазмоз. Це буде попит. Порозумієте, коли буде попит, тоді ці служби будуть теж придбати тест-системи для діагностики цих інфекцій. Зазвичай останній раз я бачив кліща, де були дослідження на лаймську хворобу і на вірус кліщового енцефаліту, це з Криму. Там був знят кліщ, і там було проведено дослідження, і ми спостерігали. Нічого не трапилося з дитиною. Ну, ви вже зазначили і за кліщовий енцефаліт, і за хворобу Лайма. Давайте розпочнемо з першої. Одна з таких, ну, певно, найпопулярніших і відомих патологій – це кліщовий все ж таки енцефаліт. Які симптоми цього захворювання та які його форми бувають? Ну, прошу, і ще раз, не треба панікувати. Я зняв кліщ, і мені щось робити. Ну, це ризик, якщо нічого не робити, ризик інфікування цими інфекціями невисокий.
ще раз нагадую, краще говорить, наверное, лаймська хвороба. Чому? Бо Лайм – це місто в штаті Коннектикут, Сполучені Штати Америки. Це топонім. І тому краще говорити лаймська хвороба. Бо хвороба Лайма – це якби епонім, прізвище ну, фахівця, який знайшов. Ну, іноді, правда, багато пишуть лаймська хвороба. І ще раз, якщо людина був контакт з кліщом, який інфікован цим збудником, не панікувати і спостережне. Для лаймської хвороби є така пропозиція, якщо був контакт і це зона досить висока, кліщі інфіковані вірусом, збудником борелії, лайм бореліоза, то можна розглянути питання хіміопрофілактики, однократний прийом антибіотиків. Я до нього відношусь відносно так, скептично. Чому? Бо ми не можемо завжди, ви можете протягом свого сезону знімати декілька разів цих кліщів. Тобто ми ж не можемо потрібно все время вживати антибіотики. Якщо ви все-таки випадково, ви не є так би та людина, яка займається екстремальним туризмом, собакою. Тобто, якщо у вас там інколи був контакт з кліщом, ви можете. Ну, якщо ви розумієте, що за своєю сферою діяльності і своєго досуга ви постійно знімаєтеся кліщі, не знаю, наскільки це раціонально після кожного зняття кліща приймати антибіотик. Відносно кліщового енцефаліту це є вакцина. Але тут питання. А скажіть взагалі, як виявляють і як лікують сьогодні такі хвороби? У нас передача зараз все о здоров'ї, тобто це дуже, ну я не розумію, може бути це не є формат цієї передачі, але ще раз, лікують лаймську хворобу, це хвороба, яка лікується амбулаторно, якщо це тільки не ураження центральної нервної системи або важкі форми ураження серця. Зазвичай це амбулаторно. Все лікування заключається в прийомі антибіотиків амбулаторно від 2 до 3 тижнів. А інфекція кліщового енцефаліту теж залежить від того, яка форма. Якщо це буде ураження нервової системи в вигляді менінгіта або енцефаліту, дійсно вона лікується в стаціонарах неврологічних. Ну, зараз важко, бо у нас коронавірусна інфекція, а в стаціонарах, де будуть ці пацієнти знаходитися спеціально. У нас є за наказом стаціонари, за яких відведено прийом хворих не з коронавірусної інфекції. Просто носительство енцефаліту або не центральне, це проходить як лихоманка і сама визначається. Ну, ще раз нагадую, є ще інші інфекції. Я взагалі розумію, що таке індивідуальне питання і говорити про всіх не можна. І все ж таки, які прогнози при зараженні такими хворобами, тобто повне одужання, воно наступає як швидко, чи можливо це такий процес, який потребує дуже довгого лікування? Ви там сказали, наприклад, на стаціонарі потрібно перебувати. Ще раз, лаймська хвороба – це інфекція, з якою повністю можна одужати прийомом антибіотиків. Антибактеріальне. Ускладнення можуть бути, і вони вже потім не лікуються. Це залежить, якщо це пізно було діагностовано, і навіть ми пролікували, але можуть виникнути ускладнення. Це і після коронавірусу, і після грипу. Тобто це. Але зазвичай від цієї інфекції позбавляється повністю прийом антибіотиків. Відносно кліщового енцефаліту все залежить від того, буде, наскільки яка форма ураження нервової системи, і будуть чи не будуть органічно уражені. Якщо це уражені в вигляді менінгіта, все буде добре. Якщо менінгоенцефаліта, ризик умереть, літального ісходу або органічних, звісно, збільшиться, але теж одужують. Ну, інвалідизація може бути, це так називаємий дефіцит після нейроінфекції. Скажіть, а чи ефективні от препарати, репеленти такі при прогулянках в лісі або тривалому перебуванні поза містом? Дійсно, да, це у вас три речі: репеленти, одяг і самоогляд. Все, репеленти повинні бути. Ви вже зазначали знову ж таки про вашу особисту практику, про те, що до вас вже звертаються. І все ж таки, якщо говорити, чи є Дніпропетровщина таким природним вогнищем кліщових інфекцій, розумію знову ж таки, що чіткої статистики немає, і тим не менш, спираючись на особистий досвід і практику, як часто до вас звертаються пацієнти з кліщовими інфекціями? Україна вся є ендемічна. Взагалі, лаймська хвороба
Це інфекція, яка розповсюджена від Аляски до Бреста французького. Тобто Євразія вся, і Україна в тому числі. Юг уже південної території, наприклад, Кавказ, Армения, там щось ні, а Україна вся є ендемічна по борреліозу. Розповсюдженість окремих – це регіональні відмінності. Тут повинен нам ентомолог сказати, а це Роспотребнадзор, наскільки. Але от за практикою здається, що достатньо високий рівень інфікованості кліщів на лаймську хворобу. Що ж, я вдячна вам за відповіді на ваші запитання. Прошу підсумувати нашу прес-конференцію, розказати ще раз, як себе вберегти від кліщів, якими є міри профілактики, та як діяти, якщо кліщ все ж таки вас не вкусив, а, як ви зазначили, до вас присосався. Насамперед, не треба панікувати, нічого страшного не трапилось. Головне, ви повинні оцінити, як довго був у вас кліщ. Оцініть свої можливості, зможете його витягнути або ні. Якщо ви не зможете його витягнути, будь ласка, звертайтесь до першої медичної установи, де вам повинні його витягнути. Далі ви самі вирішите, обстежити його на наявність або не обстежити його на наявність збудників. Якщо ви вирішили, не залишайте, що тільки лаймську хворобу, борреліоз. Спитайте, можна ли ще досліджити на інші хвороби. В будь-якому випадку ви спостерігаєте за місцем присмоктування кліща 32 доби. Це максимальний інкубаційний період. Лікар повинен взвісити всі доцільності або недоцільність хіміопрофілактики після контакту з кліщем. Це стосується хіміопрофілактики виключно лаймської хвороби. Інші хвороб антибіотиками не перевіряють. Це прерогатива лікаря. Я не буду об цьому говорити, бо ви побіжите всі в аптеку і самі будете це робити. Я не вважаю, що це доцільно. Це прерогатива лікаря. І це спеціальні знання, які він навчається, які ми знаємо. І розглянути питання імунопрофілактики кліщового енцефаліту. Зараз, якщо ви дозволите, у мене переписка з моїми пацієнтами, які від дитини, якою був укушений кліщом, і я їм написав, що потрібно розглянути питання вакцинації проти кліщового енцефаліту. А вакцина від кліщового енцефаліту в місті Дніпро немає. Ні в одній приватній клініці, не вважаючи на... І це є питання. І якщо ви будете все время пропонувати, ми хочемо вакцинуватися, приватні медичні центри, державна може закупляти і тоді зробити це щеплення. Вакцинація від кліщового енцефаліту повинна зробитися заздалегідь. Вона робиться триразово з інтервалом 6 місяців. Зараз, через місяць і потім ще. І це надзвичайно важливо. Наприклад, в Відні 50 випадків, в Відні, столиця Австрії, 50 випадків кліщового енцефаліту на рік. Ну, щоб ви зрозуміли. Це надзвичайно важливо. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про сезон атаки кліщів, як себе вберегти, якими мають бути дії після того, як кліщ присмоктався. Нам розповідав наш спікер, лікар-інфекціоніст Віктор Маврутенко. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.